У житті буває всяке, у цьому ми переконуємось чини щодня, коли відкриваємо стрічку новин. Сьогодні ж я підготувала кілька історій із буденних днів українців, але які викликають море емоцій. Почну із ДТП. У Києві чоловік на моноколесі розбив «Інфініті». Сталося усе на вулиці Великій Васильківській. Момент аварії зафіксувала камера спостереження. Ось видно, що ближче до узбіччя їде молодик. У якийсь момент він не впорався із керуванням і впав на дорогу. А саме моноколесо відлетіло в іномарку. Перший заступник начальника департаменту патрульної поліції Олексій Білошицький розповів деталі інциденту. На жаль, без потерпілих не обійшлося. Хоч на відео виглядає так, що з чоловіком, що їхав на електротранспорті, все добре. Але коли пройшов шок від ситуації, стало зрозуміло, що травми є і довелося викликати медичну допомогу. У поліції кажуть, через те, що наразі відсутнє правове регулювання використання електротранспорту, його користувачі часто нехтують правилами дорожнього руху, наражають себе і оточуючих на небезпеку. І це дійсно так, бо сама потрапляла у ситуації, коли мене, як пішохода, ледь не збивали на електросамокатах. Тепер рухаємось за межі столиці. У селі Нове Залісся чоловік накинувся з ножем на іншого. Не для того, аби пограбувати чи щось подібне, а через ревнощі. Як кажуть у поліції, почалось усе із застілля. Нападник помітив, як його кохана фліртує з іншим. Йому це не сподобалось, звісно. Утім, нічого не сказав і не зробив. Ну, може здалось, може не так зрозумів. Та й не влаштовувати же скандал при всіх. Вже згодом вони всі нібито розійшлись. Чоловік пішов відпочити трохи в хаті та в одній із кімнат побачив свою другу половинку в обіймах іншого. Тут у нього клямка і впала. Накинувся на коханця із ножем. Щоправда, сам чоловік трохи інакше переказує цю історію на камеру. А це ж Україна. Я згасив домой. Тру наркомана цілу кожну. Хотів, питався їх насилувати. Я зайшов на кухню. Взяв нож. Кухонний нож. Вдарив його. Не розумію, чому ця версія не збігається із версією поліції. Чи то чоловік зі злості так розповів, чи то поліція поспілкувалася із нападником, коли він охолонув і виклав, як усе було насправді. Тим не менш, проти чоловіка розпочали кримінальне провадження за замах на злочин і умисне вбивство. Далі до Чернігівщини. Там поліцейські ловили крадія. До речі, розумного і дуже хитрого крадія, як на мене. Він запримітив собі жертву, накопав побільше інформації. А саме, що жертва – підприємець, працює торговим представником, тобто має справу із клієнтами, зустрічається з ними, веде перемовини і, ясна річ, продає товари і отримує за це гроші. Якось чоловікові потрібно було поїхати із Ніжинського до Прилуцького району Чернігівщини. Там його чекав черговий клієнт, а ще зловмисник. Зловмисник певний час його непомітно супроводжував на автомобілі латвійської реєстрації. Фігурант знав, що з торговим представником в магазинах розраховується готівкою, а відтак очікував зручний момент для крадіжки грошей. І цей зручний момент стався, коли підприємець лишив пакунок з грошима у своїй машині, а сам вирішив забігти до магазину неподалік. Цим скористався хитрий жук. Він розбив вікно автівки і банально забрав сумку з грошима. Кілька годин пошуків, відслідкування його машини у системі відеоспостереження – і вуаля, його затримали. Це уродженець з Кавказу, який має посвідку на тимчасове проживання в Україні з 2012 року. Офіційно ніде не працює. Зараз іде розслідування. Як бачите, у житті буває всяке. Головне, щоб винні завжди отримували справедливе покарання, водночас, щоб раптом не покарали ні в чому невинних людей.